Не бачила ремонту понад півтора століття. Тепер змінилася до невпізнаваності. У Дніпрі завершили реконструкцію найстарішого навчального закладу міста – Мар'їнської гімназії. Працівники радіють, нарешті дочекалися оновлення. Гімназія налічує 155 років і, звичайно, потребувала вона капітального ремонту. І зараз вона повністю оновлена, як найновіша школа в Україні. Дітям буде комфортно навчатися, а вчителям буде комфортно вчити дітей. У 33-й гімназії Дніпра замінило усе – від комунікацій до покрівля. Старими залишилися тільки стіни та перекриття, кажуть підрядники. Відремонтували кабінети та перепланували частину приміщень. Кардинально змінилася їдальня закладу. Її зробили дворівневою. Зверху – зони прийому їжі та приготування, знизу облаштували комори для зберігання продуктів. У їдальні зможуть розміститися майже 250 хлопців та дівчат. Було повністю все демонтовано. Старые стены, оборудование, бывшие котельни, которые находились в подвале. Это был большой очень объем работы. И теперь это все уже в обновленном красивом виде. Также был сделан лифт грузовой с одного этажа пищеблока в подвал, где будет удобно работникам столовой подымать продукты. Також у школу завезли нові меблі та мультимедійне обладнання. Їх придбали коштом міського бюджету. Тож восени учні не впізнають свою школу. Реконструкція подарує цьому навчальному закладу нове життя, сприятиме навчанню дітей. Учні повернуться восени в просторі яскраві кабінети. Будуть займатися фізкультурою в оновленому спортзалі, матимуть двоповерховий яскравий харчоблок. Вчителі чекають на нові умови роботи, а батьки та учні – на нові умови навчання. Звичайно, ми батьки, кожен з батьків, задоволені і дуже раді, що ми маємо змогу навчати своїх дітей у стінах такої сучасної європейської школи. В процес навчального року більшість часу вона проводить в школі, а не вдома. Тому навіть естетичні погляди у дитини насправді формуються дякуючи гарній європейській сучасній новій школі. Шкільне подвір'я мало бути змінене з мого погляду, і мені дуже подобається результат. Дуже яскраво, дуже гарно. Вже у вересні до оновленого закладу підуть 700 учнів. Марія Требошенко, Дмитро Іващенко, Open News, телеканал «Відкритий».